Відомо, що я займаюся тим, що має вплив на те, як суспільство українське розвивається. Займаюся цим з 2008 року. Затягнув мене це Олександр Супрунець. Він тоді дуже горів тим, деякими такими речами, які я була на той момент такими сухими дровами. І відбувся такий дуже хороший, мені здається, творчий союз. В цьому просторі ми відчували, що ми можемо все. І ми все насправді зробили за 10 років, хоча ми цього не очікували. За 10 років у нас була ідея, що в Україні можна реалізувати модель креативного міста. І ми послідовно цю модель, крок за кроком, користуючись всіма доступними знаннями, розмірковуючи про те, що це буде якийсь такий, ну, тимчасова зона автономності, що креативне суспільство – це не те, що накриє все українське суспільство, а це будуть такі острівці, де люди можуть тимчасово якось узгоджено діяти, в результаті цього творяться прекрасні речі. А за 10 років ми як організація Garage Gang – це така гаражна банда, тобто ми робимо з того, що є під руками, ми виходимо з профіцитної позиції в тому сенсі, що в світі є все, що вам треба. Тобто це офігенно наповнений бар, там є всі інгредієнти. Питання в тому, який ви бармен. Отже, що я сервінг як такий свого роду бармен? Я би сказала англійське слово, по-перше, це resilience. Я думаю, що багато хто в англомовному середовищі занурений. Це слово добре знає, тому що воно навіть вже не buzzword, це вже затерте слово. Затерте до дірок остаточно, вже воно мені нікому не цікаве. Але, тим не менше, я переконана як фахівець, що саме це те, що суспільству в часи вука світу потрібне, воно відповідає і духу часу, і до того ж може бути абсолютно локалізоване. Яким чином resilience, термін, який прийшов з механіки, тобто здатність матеріалу відновлювати форму після удару, і, в принципі, часто і в таких якихось документах міжнародних організацій, різних інститутів, вони обмежуються цим механістичним мисленням. На сьогоднішній день той, хто дозволяє собі обмежуватись механістичним мисленням, втрачає дуже багато можливостей вчитися безпосередньо у життя. Життя не є механізмом, життя є прекрасним узором. І цей узор складається з природою, я би так не сказала, природою викликаних різом, тобто певних патернів, які природа відшліфовувала еволюційно дуже-дуже-дуже довго. І це колосальна бібліотека знань, до якої, якщо ми будемо з цього джерела пити, ми будемо вміти робити ті самі речі, які ми хочемо робити, тільки у той спосіб, який дозволяє включати не лише людину, не лише технології, не лише міста, а ще природу. Як тільки ми вийдемо з цього трикутника бермудського, людина, технології, міста, і включимо це природу, а потім ще чотири фактори, ну, можна так тихенько їхати, і треба шукати пальне постійно, можливо, мотивацію. Якщо ви поставите в цей чотирикутник, в цей куб себе, як людина, яка відповідальна за власну карту, за власну систему координат, яка може бути для себе стюардом, а в ідеалі може бути стюардом для інших людей, тобто якщо ви вже зорієнтувались, то будьте добрі, зекономте іншим трошки часу і зорієнтуйте їх також. Якщо до них не доходить, так як останні дні до деяких людей, просто будьте наполегливими. От і все. Тут іншого рішення немає. Так, ми трансформуємося як світ. Так, Україна є лабораторією для цих трансформацій. Так, я частково відповідальна за те, що зміни відбуваються швидше, ніж, можливо, наші тіла адаптовані, і психіка наша адаптована до них. Я зараз відчуваю, але з іншого боку, я і вкладаю дуже багато часу, щоб дати цьому раду. В тому сенсі, що є ідея, що ми зараз побудуємо креативне суспільство. Не можна побудувати те, що вже існує. Ми вже є креативним суспільством на всіх рівнях. На медійному в нас є інновації, на державному це включено в законодавство, на бізнесовому ми вже маємо нові моделі, бізнес-моделі, на культурному це вже інституційно закріплено. Все.
Дорогі мої друзі, ця історія закрита. Це сенси, які починали свою роботу ми з ними 10 років тому. На сьогоднішній день виявилося, що ми зробили свою роботу дуже добре і вона завершена. Треба посвяткувати обов'язково, але що відбувається? Тобто, що ми синхронізувалися зі світом повністю. Повністю синхронізувалися зі світом. І втілення креативного, ну, в принципі, креативного суспільства, а вони є там, їх небагато, я можу назвати, кому цікаво потім детальніше, створює можливості для формування номадичного суспільства. Тобто суспільство, де люди починають рухатися світом не там, де є кращі можливості для життя, а там, де є щось цікавіше для них вивчити, зрозуміти, пізнати, інтегрувати як власний набір навичок і компетентностей. І вже потім цей, ну, сформований певний набір навичок і компетентностей знову ж таки підштовхує, дає людині імпульс, куди вона рухає, там, де вона може це все найкращим чином втілити. Особливість цього часу полягає в тому, що коли людина перестає відчувати, що вона ось тут робить максимально можливий внесок, вона рухається. Здавалося б, все добре. Так? Всі роблять те, що їм для них має сенс. Той, хто не вміє дати людям сенс, лузер. Але це не так, на жаль. Тому що мати власну систему координат, бути самому собі стюардом, вкладати енергію, час і гроші в те, щоб мати власну думку, тобто за себе самого відповідати, потребує дуже багато енергії. Ми, як постіндустріальне, тобто перевантажене старіючою інфраструктурою і постконфліктне, тобто травматизоване конкретними подіями суспільства, маємо зараз дефіцит цієї енергії. Тобто, з одного боку, ми впритул підійшли до трансформаційного моменту, з іншого боку, у нас мінімальний запас енергії, щоб втілити його. Далі вже в мене не фахова позиція, а чисто філософська. Бо фахова – це те, що я можу сказати, що так було, ми знаємо, як працює цей цикл, з чого він складається, що його формує, як його, який компонент, як активувати – це фахова позиція, поінформована і освічена. Далі – це таке умовно, як я даю раду з тим, що відбувається. Так? Можливо, те, що в нас зараз мало енергії, є для нас благословенням. Чому? Тому що у нас немає енергії на робити більше помилок, ніж ми можемо потім виправити. Це дуже дивна, можливо, навіть контрінтуїтивна позиція для людей, я не знаю, західного світу, де якщо ти не бризгаєш на людей своєю енергією, то з тобою, можливо, навіть не треба ніяке партнерство робити, хто його знає, що з того всього вийде, да? Чи ти дотягнеш, чи ні. Тобто тебе оцінюють не по тому, що ти вмієш, не по тому, за що ти готовий взяти відповідальність, а просто за тим рівнем енергії, який ти там демонструєш в певні моменти переговорів. Я думаю, що якщо ми вже готові рухатися від механістичного мислення до організмічного мислення, то ми маємо розуміти, що це коли в механізм там заливаєш пальне, чи масло, чи підключаєш електроенергію, воно собі рухається, зношується, але рухається. А коли ми організмічними все-таки підходами керуємося, то ми маємо пам'ятати про механізм саморегуляції. Він працює тільки тоді, коли в нас є справжня ситуація вибору. Коли ви в тупіку, перше, що ви можете зробити, це створити для себе реальну ситуацію вибору. Ви не думаєте, як вибратися з тупіка. Ви думаєте, як позбутися тупіка, які в мене ще є альтернативи, що я можу зробити, щоб в мене виникла альтернатива від того сценарію, який мене абсолютно не влаштовує. І будьте сміливими в тому, щоб собі казати і давати звіт. Є певний сценарій, який мене абсолютно не влаштовує, я не зобов'язана ним рухатись. Але якщо він мене повністю не влаштовує, то ніхто не зобов'язаний прийти і запропонувати інший сценарій. Це пряма моя відповідальність його створити. В найменшій ситуації. Чим менша ситуація, тим краще. Чим менше ви можете зробити, тим геніальніше. Хочете змінити свій зір? Елементарно. Вітаєтесь до сусідів і спостерігаєте, як все змінюється перед вашими очима. Хочете, щоб метро притримувало двері? Це всі бачили, як це відбулося. Не було такого, сталося таке. Як цей позитивний мімікрія розповсюджується, ніхто ще не вичислив. Але ми бачимо, як маленький наш рух взагалі змінює місто. Проблема не в тому, що ми не впливові, проблема в тому, що ми надто впливові.
От і все. І коли ви вчитеся свій вплив направляти, ніхто ні в кого не виходить, тому що ми надпотужні. Ми можемо. Свобода не починається там, коли ми поговорили. Так? Там, наприклад, я вам сказала, там, не пересікайте, пробачте, що я вас якусь межу, от стільчик між нами поставила, це для ілюстрації. Свобода починається тут. Ви гратулюєте свободу іншим людям, коли ви їм дозволяєте не відповідати вашим уявленням, яким має бути світ. Спочатку ви себе маєте звільнити від того, що світ не зобов'язує, ну, не може і ви не захочете, щоб світ відповідав вашим уявленням. Світ набагато. Ну, ви знаєте. От. В чому складність часу, в якому ми будемо продовжувати жити, і в нас буде все добре в цьому часі, тому що ми будемо розбиратися, що відбувається. Справа в тому, що прості проблеми більш-менш суспільство навчилося вирішувати. Зараз ми вчимося, як суспільство, вирішувати комплексні виклики. Зокрема, екологічна безпека є комплексним викликом. Тобто, щоб вона відбулася, мають змінитися бізнес. Моделі, щоб бізнес-моделі змінилися, потрібні нові практики, бо вони ж ці бізнес-моделі не закони здав, і вони змінились, вони мають на щось базуватися, тобто суспільство має їх підтримувати. Це дуже-дуже-дуже такий типу заплутаний клубок викликів, і будь-яку проблему, яку ви візьмете, ви будете помічати, що вона, ти тягнеш за одне, вона витягує цілу грибницю. Так? На мою думку, і виходить, тобто і ефективніше, і це окей, повільний рух. Чому? Ну, я, наприклад, як менеджер дуже від цього страждаю. Я просто помираю, якщо чесно. Я така олдскульна в цьому плані. В мене, типу, я росла в часі, коли ієрархія розумілася як інструмент. Просто я споживаю. От стільки інформації мені по ієрархії доводиться. А ти споживаєш от стільки інформації. Якщо я тебе позбавляю від того, що тобі не треба от стільки інформації, то будь добрий. Кооперуй. А коли людина, коли в якої от стільки інформації, вона не готова взяти відповідальність, перетравити оце все, жити з цим, спати з цим, прокидатися з цим, їсти з цим, whatever. Воно не йде нікуди, тому що воно на тобі. А тут же ж, давайте будемо всі однаково махати руками. От, тобто я думаю, що все-таки, якщо ми дійсно хочемо залишатися практичними ідеалістами, тобто ми хочемо все, то треба зрозуміти, що не зразу. Тобто зараз хотіти все – це для нас хороший орієнтир. Тому що він не дозволяє нам загубити те, що багато проблем перетинаються, перемішані, причому з такими моментами, які можуть бути інтерперсональними, які можуть бути суто пов'язані з нашим власним, ну, якби, рівнем, наприклад, психологічної стійкості, чи такими речами, які, ну, об'єктивно ніхто не поміряє, тільки ви можете дати радості. Все це зараз заплутане в один великий клубок. Якщо ми хочемо це розпутувати, то, в принципі, ну, проста метафора, коли ти шарпаєш, то воно затягується. Це дуже дивні слова від людини, яка 10 років говорила «долучайся, фундуй, роби щось» і так далі. Тому що звучить, наче я вам пропоную таке високе мистецтво дзену «андуй», типу «нічого не робити». От робити неробленням. Але це дуже справді високе мистецтво. Це означає, що ти безпосередньо пильнуєш, де твій внесок потрібен, а де ти робиш цей внесок, щоб підтримати своє сприйняття себе. І це дві, як кажуть в Одесі, абсолютно великі різниці, тому що одне ти робиш, тому що ти розумієш, як фахівець, як людина, бо десь це, ну, людяне лідерство просто потрібно проявити. Ти розумієш, що там це потрібно, без цього не обійдеться. Але відмовити собі, що не вносити, коли це суто задовільняє якесь твоє уявлення про себе, це потребує дуже колосальної роботи, уваги до себе. Це потребує просто, ну, спочатку почати з того, що закохати себе в себе. Розумієте? Ви маєте любити себе.
для того, щоб могти щось не робити. Багато ми робимо тільки тому, що ми не впевнені в собі, що ми недостатньо себе любимо, що ми не поважаємо себе настільки глибоко, щоб розуміти, що нас не треба всюди. Але нам потрібно багато уваги, багато пильності, багато чуйності, багато сенсовності, щоб розуміти, де саме ми потрібні. І не такі, як ми себе уявляємо. Що от я, коли я приходжу, я роблю отак. От я, наприклад, приходила сюди, не уявляла, про що я з вами буду говорити. Єдине, що я хотіла, це бути щирою з вами, відкритою. Оце я уявляла. Це речі, які нам зараз, напевно, не можна навіть дозволити собі не осягати на якомусь там суперглибокому рівні. Це можна осягнути суто на інтелектуальному рівні. Тобто ми пішли в мережеве суспільство, це вже факт. Все. У нас нема часу трошки закумулювати енергії на те, щоб прийти в цей новий дивний світ з якимись підготовленими, зарядженими, ще щось. Все, це вже факт. Ми мережеве суспільство. Що це означає? Абсолютний розподіл влади. Що це означає? Персональна відповідальність. От, виходить, що коли йде мова про механізми регуляції на індивідуальному рівні, маєте пам'ятати, що в українському суспільстві право на пасивність ніхто не відміняв. Так само, як право на активну позицію. Тільки активна позиція, ніколи не плутайте її з реактивною позицією. Реактивна позиція – це мені не подобається, де цей стільчик стоїть, посуну його. Це реактивна позиція. А коли ви, наприклад, хтось підходить і ви думаєте, що треба сісти, ви підсунули, це активна позиція. Це зовсім різні речі. Я можу запропонувати підхід, який я, напевно, буду вимушена, в мене такий був запасів, якщо в нас так щось таке прийде, може би так мені там підійде. А тепер я бачу, що це треба витягувати з своїх там щоденників і просто розказувати людям, тому що це якось стає поступово нашою якоюсь, не то, що масовою реальністю, мені страшно це говорити, як такі абсолютно непізнані речі можуть раптом ставати масовою реальністю. Тобто я, як інноваторка, звісно, я буду робити все від мене залежне, щоб ми як суспільство дали цьому раду, але чи я знаю, що ще достатньо людей, які розуміють природу цих речей, я не впевнена. Так, можливо, щось я поділюся, можливо, це вам пригодиться. Підхід такий. Чим сильніша людина, тим сильніше все решта. Тобто, резилієнс в першу чергу для себе, українською – життєзарадність. Ті, хто були в Пласту, знають, вивчають це як життєву зарадність. Це не є новина для нашого контексту, це є в нашій мові давати раду. Тобто це питоме для українців. Користуйтесь цим. Зарадніша людина, по ідеї, має, якщо вона розуміє, як саме вона вносить цінність, будувати організацію, яка дозволяє реалізувати свої фахові і особисті цілі, теж як зарадно. Тобто зарадний – це не тільки той, хто може його вдарив, а він такий, мені ні по чому, я супермен. Вдарив – це той, хто удар поглинув. Тобто ми вже говоримо не про механістичну логіку, я розказую про життєзрадність, як той термін, з яким ми працюємо, який організовує гараж-генг, і наші всі стратегії і тому подібне. Вже давно, це не новина. Просто зараз виявляється, що про це треба говорити. Зарадніша організація, тобто та, яка знає, як ця організація поєднує навички і компетентності людей для того, щоб створити цінність саме в тій позиції, в якій вони, в них компетентності найбільше, це дуже важливе питання переглянути. Ви можете себе позиціонувати в сфері, але в будь-якій сфері є 4 позиції. Є концептуальна, тобто сенсотворча позиція, є навчальна, та, яка формує людський капітал, є та, яка відпрацьовує моделі, є та, яка аналізує. Поки в вашій сфері немає всіх 4 складових, ваша сфера нікуди не буде рухатися, вона буде стагнувати і працювати суто на ентузіазмі людей, які включилися. Якщо ви хочете зменшити навантаження на себе особисто, зробіть 2 речі. Включіть людей в тій позиції, яку ви не бачите. Якщо ви не бачите, що хтось навчає людей, які ви потім можете поглинути в своїй бізнес-моделі, зробіть щось. Якщо ви аналітик, не бачите, що хтось віддає дані, щоб можна було більш-менш картинку точно, зробіть щось. Якщо ви бачите, що немає аналітиків, бачите, що якийсь хтось робить, пробує там дослідження робити в цій сфері, зафундуйте їх 200 гривень, це ж просто.
вкладайте в те, щоб вас, ви могли формувати продуктивні зв'язки. Коли ви будете формувати продуктивні зв'язки, ми будемо мати зарадні мережі. Тобто мережі, які можуть організовуватися для того, щоб реалізовувати певні комплексні цілі. Комплексні цілі, найкращий приклад, мені здається, це теоретичний приклад. Я поки що практичного не маю. Легко. Це успішність учнів. Мені подобається, тому що успішність учнів – це конкретні діти, які там в школі певний рівень можуть показати підготовки. Для того, щоб діти не втрачали… Тобто це кейс, але кейс, який я знаю теоретично. Поєднуються організації різних типів, які там, наприклад, одні в бізнесі, вони створюють дитячі табори, одні державні, вони школи, одні громадські організації, вони щось там знають, якісь нові методики, як навчати, це все кооперується постійно-постійно. І вони організовують на 2 роки таку програму, що діти на літо їдуть в конкретні табори, які отримують завдання від цих шкіл, які громадські організації доповнюють там це реалізувати на найкращому рівні. В результаті за 2 роки вони виводять дітей там, ну, на новий рівень успішності. Ти не можеш цього добитися тільки, якщо ти школа. Ти не можеш добитися цього тільки, якщо ти громадська організація. Ти не можеш добитися не того, якщо ти міністерство з державою за спиною. Ти не можеш, тобі треба всіх об'єднати. Тільки тоді ти можеш отримати оцей комплексний результат, який проявляється в житті конкретної дитини. І, звісно, впливає на все решта, але вже опосередковано. От. Тобто людина сильна. Якщо ви бачите, що в організації проблеми, і хочеться зразу рінутися і рішати, спочатку дайте собі там 21 день на те, щоб вирішити свої проблеми. Тому що, скоріше всього, що проблеми вашої організації складніші, ніж ви думаєте, і у вас може не виявитися запасу енергії, щоб довести це діло до кінця. Що буде, ви кинете на це на півдорозі, бо сили закінчились, ніхто не розуміє, а сил пояснювати теж вже нема. Фрустрація, висновок, у нас погана організація, я тут, типу, непонятно, де працюю, і пішов, типу, заплутаний клубок, який потім ми хочемо, щоб прийшла одна людина, стала на одну позицію, а в нас всіх автоматично все вирішилось. Ну, це якщо узагальнювати, звісно. Але просто це такий, ну, трошки контрінтуїтивний для нас, як для емпатійної досить нації, підхід. Що спочатку, коли в тебе є порив про когось подбати, то швидше всього, це, ну, там, психологи можуть пояснити, що це, типу, ну, ви таким чином собі ж даєте зрозуміти, що вам потрібно потурбуватись про себе. Ну, це якщо мислити там циклічними штуками. А якщо просто логічно, якщо ви вирішили, що ви будете вирішувати якусь проблему, навіть якщо ви керівник, і вам просто, це ваш прямий обов'язок вирішувати проблеми. Знайдіть в собі сили спочатку бути, відновити зв'язок з тим, що вам дає життєзарадність, тобто що вам дозволяє витримувати якісь удари, що вам допомагає себе організовувати довкола нових цілей. Коли ви це зрозуміли, коли ви, для вас це буде, ну, 100% ясність, коли ви підете в певну організаційну проблему, ви прийдете туди вже хоча б з ясністю щодо себе. І воно не буде плутатись поміж тим, що є чисто організаційним. І тоді у вас є позиція хороша, зрозуміла, з якої вирішувати, ну, не вирішувати, а адресувати. Вирішувати то ми маємо разом, але адресувати. Іноді потрібно проявити лідерство в тому, щоб адресувати певні проблеми. Але лідерство не полягає в тому, що ви біжите на амбразуру і намагаєтесь це вирішити або комусь показати, що це неправильно. Рішення полягає в тому, що ви маєте себе підготувати до того, що перед вами стоїть непроста задача, непросте завдання. Прості завдання закінчилися. Сорі. Всі комплексні. І коли ми хочемо адресувати комплексні виклики, ми є частинкою цього комплексу. Якщо ми це розуміємо, то ми розуміємо, що треба і підсилити себе, і оптимізму собі додати, і якісь почитати про це питання, може трошки більше розбиратися. Тоді виясняти, хто ще може бути союзником, кому ще це допікає, хто ще від цього залежить, або від кого це залежить, так? От. Коли, наприклад, ви організація, яка думає про мережу, це так само. Ну, як на мене. Тобто, я не знаю, в мене досвід такий, що якщо я, ну, я попробувала пару партнерств, коли, типу, о, ти там з останніх сил гребешся, ти такий, а тут іще партнерство. Ти такий, пфф, радіть кита. Задачка. Півтора року, між іншим, треба виносити. А потім ще, типу, ти розумієш, що not your cup of tea,
І ти потім ще півтора року з цього вирулюєш. От. Так само, як тільки перш ніж піти формувати партнерство, треба зрозуміти свої цілі. Якщо свої цілі розпливчаті, якщо цілі партнерів розпливчаті, які результати будуть? Шарити. Тому я завжди наполягаю на тому, що якщо ми хочемо конкретний результат, ДНК того, що ми хочемо, треба закладати з самого початку. Що на початку, те на виході. Закони фізики теж ще ніхто не відміняв, слава Богу. От, так що просто пам'ятайте, людина, організація, мережа, навіть не суспільство, мережа. Тобто ті, з ким ви можете співпрацювати, спілкуватися, перетинатися, відпочивати. Ваша спільнота, яка вас відновлює, як організацію, дає якісь, уточнює якісь цілі. І вам ціннісно, там, як людині, теж комфортно. Якщо відчуваєте, що некомфортно, проясніть свої цінності. Якось ви в ту штуку потрапили, щось туди вас звело. Значить, там є яка цінність для вас. Це не штука, типу, о, не сподобалось, напевно, я щось неправильно зробив, бросаємо це діло. Ні. Щось я неправильно зробив, вийти з цього всього, це такий самий класний урок, який зайти і щось зробити з цим. Просто, ну, уроки різні бувають, да. Подбайте про себе, ви нам дуже всі потрібні.